На календарі 20 липня, понеділок. Сонце зійшло о 5 годині 16 хвилин, захід о 20 годині 39 хвилин. Тривалість дня 15 годин 22 хвилини. Місяць у Діві, йде 6-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Євдокия, Єфросинія. Вітаємо їх з ним Янгола. За народним календарем це переважно дощовий день, який започатковує негоду. А зараз якою буде погода 20 липня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Вітер західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 59%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 20 до 24 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 24-28 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 23 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 25-32 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 35,5 градусів тепла була зафіксована у 2001 році, а мінімальна – 12 градусів тепла у 1965 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 20 липня? Овни. Складний суперечливий день, несприятливий збіг обставин може зажадати від вас максимальної гнучкості в спілкуванні, вміння змінювати тактику поведінки в залежності від ситуації. Можливий несподіваний поворот подій не на вашу користь. Будьте готові до серйозних проблем з друзями або близькими людьми. Тельці. З самого ранку очікуйте непорозумінь і розбіжностей, не виключені неприємні новини, пов'язані з близькими людьми або невдачами в сфері професійної діяльності. Не засмучуйтесь, якщо день видасться вам нелегким. Близнюки. У сімейних стосунках або в спілкуванні з партнером можливі проблеми або брехливі обіцянки. Досить ймовірно, що на порозі нове захоплення, яке закінчиться сльозами та образами. Цей день може подарувати вам несподівану зустріч. У чоловіків-близнюків можливі проблеми зі здоров'ям. Раки. У цей день ваші почуття наповнюються особливою гостротою. Ви зможете зняти напругу, займаючись улюбленою справою, відклавши всі домашні обов'язки на другу половину дня. Залишок дня проводіть разом з дітьми. Леви. День морального очищення, духовних шукань і зосередження на філософських проблемах. Будь-яка робота, що вимагає активних дій або властива вам рішучість, ляжуть на плечі тяжким вантажем. Добре проявляти милість та великодушність. Діви. Інтереси дітей чи близьких родичів зажадають від вас сьогодні уваги та особистої участі. Намагайтеся бути привітними зі знайомими, проявіть мудрість і витримку. Швидше за все, саме цей день дозволить вам вирішити одну з сімейних проблем. Терези. День спокус. Може статися так, що сьогодні вас чекає захоплюючий захід, який запам'ятається надовго і принесе масу приємних відчуттів. Можете не турбуватися ні про що, оскільки всі пригоди, які вас чекають, закінчаться благополучно. Скорпіони. День відзначений зростанням життєвих сил. Великий заряд енергії сприятиме лікуванню. Ваш вплив можуть відчути близькі люди, які звернуться до вас за допомогою. Відкрийте свої серця на зустріч радості й любові. Стрільці. Ні в якому разі самі не робіть в цей період жодних великих капіталовкладень або покупок. Несприятливе поєднання планет може призвести до серйозних фінансових втрат. Козероги. Сприятливий день для колективних заходів, фізичних навантажень, активного відпочинку на свіжому повітрі. Швидше за все, саме цей день дозволить вам вирішити одну із сімейних проблем. Сприятливі сімейні відносини, романтичні прихильності та закоханість. Водолії. День пов'язаний з ілюзіями самообману. Регресивний рух Меркурія вказує на небезпеку бути обдуреним в комерційних операціях. Відкладіть великі покупки. При зверненні в урядові організації або при роботі з документами протипоказані поспішність та зайва довірливість. Риби. Вас чекає спокійний і гармонійний день, рекомендується тверезо оцінити ситуацію і зробити необхідні висновки. Риби отримують можливість благополучно вийти з низки проблем. Якщо у вас є тварини, то приділіть їм більшу частину вільного часу. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!